Доброго вам дня, панове. Дякую, що завітали. У даному відеоролику я вам розкажу і покажу, як я садив газонну траву на своїй ділянці. Найперше, з чого починається цей кропіткий і дуже довгий процес – це витравлювання бур'янів на ділянці, що я і зробив заздалегідь. Другий етап – це зчисування поверхневого шару ґрунту з усім насінням та сухою травою, що на ньому є. Це дуже важливо, і треба саме зчісувати, а не перефрезовувати, як дехто робить, тому що перефрезовуючи, ви його садите, ви просто-напросто берете все насіння, яке на поверхні, садите під низ. І потім, в процесі експлуатації газону, ви будете помічати, що росте дуже багато всякого бур'яну, непонятно звідки взявшись. А все дуже просто. Все було в насінні, яке було на поверхні, яке ви, фрезеруючи, закопали поглибше, от воно й проростає. Мушу визнати, що це найскладніший етап. Особливо, якщо у вас на ділянці пирій або от конюшина, як у даному випадку на відео, то і самому можна конем стати, поки це все повикручовуєш. Зчісувати верхній шар краще тоді, коли земля суха, так як бур'ян тоді краще підрізається. Оскільки я роблю це всередині літа, то це не є проблемою. Але якщо займатися цим весною або осінню, коли земля волога, то може бути трошки важче, так як бур'ян тоді гірше підрізається, а більше тягнеться за лопатою. Але якщо лопата у вас гостра і сили чимало, то це не буде проблемою. Землю із верхнього щисаного шару ні в якому разі не треба возити за межі храмини, оскільки це марнотратство чистої води. Краще всю цю землю скласти в одну величезну купу, весь бур'ян та коріння, яке в її за півроку-рік перетрухне, і подальше можна буде цю землю використовувати для своїх сільськогосподарських потреб. Так, мені здається, буде правильніше. Наступний етап – це натягування шворок по заздалегідь встановленому рівні. По них я і буду в подальшому орієнтуватися, де скільки землі мені треба щісувати, а де скільки підсипати. На великих ділянках, так як у мене близько 800, без шворок ніяк не обійтись. Якщо ділянка у вас маленька, сотка або півсотки, то можна обійтися і звичайним двохметровим рівнем. Шворку я натягую вище рівня землі, а для вимірювання дистанції я використовую звичайну дерев'яну паличку, на якій поставив поділку на відстані 20 см від її низу. Під шворкою, за допомогою вищесказаної палички, я роблю вибірку під 0. А землю між направляючими канавками я вибираю і перевожу в інше місце ділянки, рівень якої треба піднімати. Робота на цьому етапі, хоч і важка фізично, але мені подобається чи не найбільше. Тому що пройшовши декілька квадратів, ти відразу бачиш результати свого труда. А це вже як мінімум файно. Але, на превеликий жаль, без солодкого не буває гіркого. І ми плавно переходимо до наступного етапу, найважчого, найнуднішого і наймуторнішого – це підсипання, утрамбовка і вирівнювання. Навозивши певну кількість землі на ділянку, яка нижча рівня нуля, ми її ретельно розрівнюємо, потім беремо трамбовку і втрамбовуємо. І тут дилема, щоб їй. Чим важча трамбовка, тим краще ділянку ви утрамбуєте. Але тим краще буде для ділянки, але аж ніяк не для вашої спини і рук, тому кріпіться, що в принципі я і робив, але я вистояв. Особливо ретельно треба утрамбовувати краї вашої ділянки, так як там буває частенько і плугом трактора проходили, і перепад найбільше. І якщо ви цього не зробите, у цих місцях земля буде просідати. Тому чималенько навозьте землі, гарно вирівнюйте і дуже ретельно утрамбовуйте. Можна, звичайно, і не утрамбовувати, а просто-напросто розрівнять, походить, притупать, граблями розволочить, але в подальшому земля просяде, і у вас буде не ділянка, а така собі маленька горбиста місцевість з ямами і горбками. А це, я думаю, нікому із нас ні до чого, так що треба постаратися. І рівна ділянка не тільки гарно виглядає, це ще й практично, особливо зручно косити газонокосаркою. От я потихесеньку і підійшов до завершення цього довгого і складного етапу вирівнювання та утрамбовування. І на прикладі цього пришвидшеного фрагменту у відео ви побачите, як воно все приблизно відбувалося. Півтори години за пару хвилин.
І от він, фінальний етап – посів самої трави. Зупинятися на тому, яка газонна трава краще, я не буду, тому що на ринку є дуже багато всяких видів і все залежить від вашого гаманця. Але, якщо вже садить, то моя порада садить краще не траву, а спориш. Але це вже інша історія. В моєму випадку трава, тому і говоримо про неї. На свою ділянку з 8 соток я витратив 35 кг насіння трави. Це приблизно 4,5 кг на сотку. Далі, насіння, яке ми розсіяли, нам треба дбайливо окутати ковдрою із землі. Землю краще використовувати не ту, яка щойно накопана, а ту, яка вже декілька разів поперекидалася, у якій немає каміння, коріння і яка як пух. Її набагато краще укривати насіння газонної трави, її набагато легше розволочувати. Дехто встилає насіння трави не землею, так як я, а торфом. Але, як показала моя практика, нічого особливого торф не дає. Набагато практичніше встилати насіння саме землею. Для того, щоб зручніше було розсовувати землю по поверхні, я використовував такі от граблі із жестяною планкою, висота зубів у яких від планки складає 2,5 см. Це дало мені змогу контролювати товщину земляного одіяльця на насінні, яка складала близько сантиметра. Без цієї дистанційної планки на граблях це було роблю би набагато довше і складніше. На вкриття однієї сотки насіння у мене пішов один куб землі. Відповідно, на вкриття 8 соток пішло 8 кубів землі, а це немало, скажу я вам. І відразу після устилання насіння землею його треба гарно укатати, щоб вона зайвий раз не пересихала. Так як зараз середина літа, і земля сохне дуже і дуже сильно. Взагалі посадка газону середині літа, так як робив це я, це так собі заняття. Цим краще займатися весною або осінню, коли на вулиці не так жарко, і земля трошки вологіша. І поливати вам не доведеться його, так як робив це я, 2 рази на день. Тому що якщо його не поливати відразу після посіву, він може попросту засохнути у землі або ж згоріти. І вся ваша робота піде на смарку, тому відразу після того, як ви його посіяли, укатали, не жаліючи воду, треба поливати зранку і звечора. І через декілька днів ви побачите, що у вас трава починає сходити. А це, панове, скажу я вам, чи не найприємніша частина всього цього процесу – любуватися, споглядати за результатами свого труда, який починає оживати і зеленіти. І найголовніше, що ти можеш не тільки подивитися на нього, але й доторкнутися. І від цього удвічі приємніше. Коли трава досягає висоти сантиметрів 10-15, треба робити перший укос. Здійснювати скошування треба газонокосаркою, так як це найкращий і найпростіший спосіб. Висота скошування повинна бути не менше, ніж 5-6 сантиметрів, тому що дуже низьке скошування на ранніх етапах може зашкодити молодій траві. Перший укос, він не те, що складний, він найогидніший. Справа в тім, що молоденька трава, вона дуже м'якусінька, соковита, і вся оця каша страшенно забиває днище газонокосарки. Постійно його видовбуєш, руки зелені, сам плюєшся, і... але от такий от він, перший раз. Але це усе абсолютно несуттєві дрібнички і лірика, так як невеличка кислинка завжди йде тільки на користь торту. І цей довгий і складний процес вартий результату, тому що будь-хто, хто живе в селі і цінує природу, мріє мати гарний сад із файним газоном, у який можна вийти, посидіти, походити, полежати, повалятися, полюбуватися результатом свого труда. Ех, благодать! А вам, браття українці, дякую за перегляд, мирного всім нам неба